Слава Ісусу Христу! Барнацький Павло Степанович. Іду від Радикальної партії за підтримки партії «Воля» і партії «Захист Вітчизни». Основні бачення розвитку, навіть не розвитку, а підняти з ями місто Борислав і розвивати його. Перше і основне – це налагодження роботи правоохоронних органів. Чому? Борислав займає перше місце на те, що населення по наркоманії в області. Борислав в Україні займає перше місце по віл-інфікованих. Ось для чого ми будемо будувати місто, якщо через 5-10 років у нас не буде молоді. Це перше і основне питання. Я вже роблю за моєї участі призначений незаангажований начальник міськвідділу, і на сьогоднішній день уже накрито 2 наркокартелі, буде написано в нашій газеті, де, коли і як, по виготовленню і розповсюдженню наркотиків в місті Бориславі. І буде вказано люди, які це кришують із доволі відомих людей. Друге – відкритість влади. Ми не бачимо, поступають гроші. От я, наприклад, за моєї участі, десь порядка 5 мільйонів поступило в казну Борислава. От то, що роблять ремонт на Мразниці, до речі, це гроші, які в минулому році 1,5 мільйона за моєю участю були перераховані із Укрнафти в казну Борислава. Тому просто ніхто не знає, хто робить ремонт, ніхто не знає, куди діваються кошти, які витрати, які, що на що, скільки цього закуплено асфальту, інших будівельних матеріалів. Ні. Громадське обговорення, де потрібно ремонтувати, які кошти витрачені, відкритий тендер. До речі, тут про тендера ще окремо можна було б сказати, але не сьогодні. Відкритий і звіт. Звіт про виконані роботи, скільки затрачено, скільки на роботу, скільки матеріалів. Так повинно бути весь час. Далі. Хто б вам не говорив, що він вам озолотить місто, місто бюджетне, місто дотаційне. Нехай хоч один скаже, як він збирається дотаційне місто піднімати. Інвестор не прийде сюди, тому що тут нема куди йти. Тому що під заставу давати немає що. Виключно повинна бути вертикаль. Міська рада, обласна рада, Верховна Рада. От тому я йду від Радикальної партії, там потужна фракція, і тільки таким чином можна буде впливати. У нас причин для того, щоб було додаткове фінансування, більше не треба. У нас не було жодного депутата, щоб іменно він відстоював інтереси Борислава. Радикальна партія, буквально вчора, якщо хтось був в палаці Гната Хоткевича, піврадикальної партії було на зустрічі з виборцями, мене запросили на сцену, і вони дали слово, що місто Борислав вони беруть на свої поруки. Тільки таким чином можна мінімум 1,20 мільйонів потрібно на ремонт доріг і 1,30 мільйонів на водостічні труби. Ніхто у вас не краде воду. Вода 50% втікає в землю. Ніхто за останні 25 років не збирався це робити. Це друге питання. Я задаю питання, де озикарит, який гріється вся Україна в кожній поліклініці, видобуває тільки в нас? Ніхто не може відповісти. І таких питань море. Я обіцяю, що жодна школа, жоден учбовий заклад не буде закритий. Хто є з вчителів, знає. Я не дав закрити 7-му школу, я вступився за бібліотеку, я захищав дитячі садки. Це наше майбутнє. Я гарантую, що для того, щоб діти не бігали по вулиці і їх не залучали наркомани, відкрити державні, наскільки можна буде, дитячі, спортивні, юнацькі школи, кружки, для того, щоб вони знали і мали куди піти, а не на вулиці гуляти. Я гарантую, як це зробити, я знаю і вмію. Довірите? Буду робити. Не довірите? Подивимося, що зроблять. Слава Україні! Дякую.